Поки одні водії протестують, інші змушені чекати у чергах. Власники автомобілів на євробляхах, як і обіцяли, перекрили КПП «Тиса». Тут їх зібралось більше сотні. Дехто протестує через відсутність пільг. Мій син достав УБД, йому пообіцяли льготи. Пільг ніяких більше син не отримує. А хто ще не визначився, чого він вимагає? Я прийшов із усіма просто. Основними претензіями так звані пересічники називають закон, який вже набрав чинності 25 листопада, за яким автомобіль доведеться таки розмитнювати або залишати його по той бік кордону. Водії скаржаться, розмитнювати дорого. Моя зараз сума складає туарега 5-літрового 2004 року 10 тисяч чимось доларів. Куплена машина за 10 тисяч 162 злотих 60 центів і мита сплачено 2337,40. Я сплатив офіційно злотими, а в євро виходить 2777 євро. А сам закон називають здирництвом. Нема де кошти брати тільки з людей. Таке багато варіантів, де кошти можна взяти. Є багато варіантів. Приведіть нормально всю систему в порядок. Тепер водії євроблях вимагають повернути транзит, щоб і далі кожні 5 днів можна було здійснювати пересічку. Якщо вони нічого не годні придумати, нехай залишить так, як є. А не забирають від нас нехай, машинки, які ми купили за 500 доларів. Забирають слово «транзит». Протестувальники пропускають тільки рейсові автобуси через протест черги. Одні автомобілісти, котрі змушені чекати, підтримують такі дії, інші ж називають безнадійними. Я маю людей, я хочу їхати, хлопці. Я 2500 кілометрів проїхав, тут маю стояти цілий день. Ти мене проти того, коли ви це проїхали, це не проїхали, ти у нас вже заживе за діло. А я змінюю, і ми тут нічого не змінимо. Як нічого тут ми не змінимо. Їхати в Київ треба, там змінимо. Це треба було давно забрати ті машини звідси. Їздити на нормальних номерах українських, а не хто знає на яких. То закон правильний, так. Я вважаю, що так, що правильно. Всі стоять, ми стоїмо. Так повинно бути. На місці події присутні також патрульні поліцейські. Кажуть, в разі порушень будуть діяти згідно закону. У нас достатньо сил і засобів для того, щоб забезпечити публічну безпеку не тільки в даному місці, де відбувається акція, а також по всій території Закарпатської області. Тобто ми будемо, наше основне завдання – це забезпечення прав і свобод всіх громадян без виключення. Якщо будуть порушення? Звичайно, ми будемо реагувати згідно чинного законодавства. Цього дня водії на євро-номерах взяли в облогу пункти пропуску Малий Березний, Ужгород та Лужанку. Понеділок по обіді з протестувальниками зустрілися представники закарпатської митниці. Кажуть, зокрема, говорили про повернення на Україну тих власників євроблях, які виїхали на пересічку 25 листопада, то повернутися на власних авто не змогли. Кордон в цьому напрямку, на в'їзд в Україну на цих автомобілях безплатні митних платежів, але всі невідповідні вказівки зроблені, щоб людей пересаджували на інші транспортні засоби, які є легальні на території країни, і так повертали їх додому. Розказали закарпатцям і, власне, схему розмитнення євроблях згідно нового закону. Зокрема, розшифровували формулу акцизного податку, яка складається з базової ставки, що залежить від типу двигуна, коефіцієнт, який відповідає об'єму двигуна та кількість років машини. Далі пряма мова з прикладом розрахунку вартості розмитнення. Якщо ми візьмемо Volkswagen Passat, двохлітровий дизель, 2005 року виготовлення, приблизна митна вартість, орієнтовна, хочу зазначити, це буде 2000 євро. Хочу на прикладі пояснити, яким чином буде застосовуватися ця формула. Акциза, для розрахунку акциза. Прошу звернути увагу. Перше, ми беремо базову ставку в залежності від типу двигуна. Оскільки це Volkswagen Passat, двохлітровий дизель, то ми беремо 75 євро. Її ми помножуємо на коефіцієнт, який відповідає об'єму двигуна. Оскільки це у нас 2000 сантиметрів кубічних, це буде коефіцієнт дорівнювати 2. І помножимо його на коефіцієнт, що відповідає кількості повних календарних років, починаючи з наступного року за роком виробництва. Тобто, якщо це 2005 рік, то ми починаємо рахувати з 2006 року до 2018 року включно. Тобто, цей коефіцієнт буде складати 12. І множимо його на понижуючий коефіцієнт 0,5, який тимчасово введено на 90 днів для транспортних засобів бувшого використання. Тобто формула у нас виглядає таким чином. 75 множимо на 2, на 12 і на 0,5.
Тобто приблизно під час цих розрахунків акциз на цей транспортний засіб буде складати приблизно 900 євро. Але якщо будемо рахувати всі митні платежі на транспортний засіб Volkswagen Passat двохлітровий дизель 2005 року, то повинні мати на увазі, що ще є мито, яке 10% складає, це приблизно 200 євро, а також податок на додану вартість, який буде складатися з митної вартості плюс акциз і плюс мито. І це буде у нас приблизно 620 євро. Отже, якщо це все скласти, то платежі за цією транспортним засобом у нас буде складати приблизно 1720 євро. За передачу такого нерозмитненого авто – володіння громадянину, який його не возив, так само за використання його підприємницької діяльності. За винятком випадків, коли в транспортному засобі знаходиться особа, яка безпосередньо возила такий транспортний засіб на митну територію України чи поміщувала його в митний режим транзиту, передбачений штраф у розмірі 2000 неоподаткованих мінімумів, тобто 34 тисячі гривень. Щодо перевищення строку транзиту або тимчасового ввезення транспортних засобів особистого користування та транспортних засобів комерційного призначення більше ніж на 20 діб, але не більше ніж на 30 діб, тобто 85 тисяч гривень. Штрафуватимуть власників євроблях і за розкомплектування автівок. За це чекає їх санкція у 170 тисяч гривень. Поліція має повноваження зупиняти авто на іноземній реєстрації для перевірки. 180 днів будуть тільки попереджати. Згодом тих, хто не розмитнився, каратимуть фінансово. Загалом протести тривали кілька днів. На третій день голова ОДА Геннадій Москаль запросив за стіл переговорів протестувальників та народних депутатів. З 11 запрошених нардепів від Закарпаття прийшли троє: Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват. Спочатку активісти криками намагались висловити свою позицію. Беушне авто, ну аж ніяк не попадає в цю групу товарів. Ну так я фізична особа, чому я тоді зараз маю платити ПДВ? Згодом розмова вийшла з меж адекватності. Врешті активісти почали говорити про всі проблеми в державі, намагалися ставити ультиматуми. Значить, Закарпаття не визнає, як Євросила та всі остальні, того закону. Значить, спокійно. Ну ми дійсно зібрались на діалог, так чи ні? Депутати кажуть, хоч конструктиву з активістами не дійшли, питання намагатимуться вирішити. Обов'язково будемо і зараз будемо працювати, шукати юриста, іменно конституційника, який перегляне, чи підтвердяться ті слова, що активісти сказали, що там є деякі норми, які порушують Конституцію України. Мій голос відсутній під даним законопроектом, тому що є велика кількість людей, яких інтереси даний законопроект не враховує. Будемо думати, будемо робити якісь подання, можливо, реєструвати законопроекти, які полегшать трохи, скажімо так, нагрузку фінансову на людей. Але ну, я від себе можу сказати, що ніколи Верховна Рада не проголосує за те, щоб скасувати ПДВ чи скасувати мито. Можна погратися трошки з коефіцієнтом акцизу, це реально. Ми пішли у правове поле, ми сказали про процедуру, яка може потягнути за собою призупинення дії цього закону, але, на превеликий жаль, нас не чули і не хотіли чути громадян. Якщо насправді є такі, скажімо, шпаринки, за які можна зачепитись, то однозначно з нашого боку, я переконаний, що Роберт Горват і Василь Петьовка, ми будемо ініціаторами підписанням такого звернення до Конституційного суду і будемо закликати наших колег, народних депутатів, також долучитися до підписання. Через блокувальників кордону терпець увірвався подорожувальникам. Вони звернулись до поліції з заявою, за якою правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За фактами власне перешкоджання руху автотранспорту було відкрите кримінальні провадження за статтею 279 Кримінального кодексу України, це є блокування транспортних комунікацій. Наразі слідчі дії у справах тривають. Станом на вечір п'ятниці, 30 листопада, усі пункти пропуску працюють у штатному режимі. Жодних ускладнень у перетині державного кордону не зафіксовано. На даний момент черги у пункти пропуску відсутні, за виключенням пункту пропуску Ужгород, де фіксуємо близько 100 вантажних автомобілів перед пунктом пропуску на виїзд з України. Варто зауважити, що упродовж першого тижня на Закарпатті вже розмитнили близько сотні автівок на іноземній реєстрації.